Білоруси готують мігрантів до великого прориву кордону. Видають інструкції та газ, повідомляють про це польські прикордонники. Вони помітили, що до табору в Кузниці прибули кілька груп озброєних офіцерів білоруських служб. Також поляки зафіксували переміщення серед мігрантів. З'явився і фургон для телетрансляції. Поляки запевнили, що готові до будь-якого розвитку події, адже це не перша спроба штурму. Лише за минулу добу вони понад 200 разів намагалися незаконно перетнути кордон Польщі та Білорусі. Детальніше про ситуацію далі у сюжеті. Ламають огорожу та розривають колючий дріт автомобілем. Так білоруські прикордонники допомагають мігрантам проривати кордон із Польщею. А для того, щоб польські силовики не заважали їм, засліплювали їх лазерами та стробоскопом. Цей інцидент стався біля пункту пропуску Кузниця напередодні. У цей час неподалік перебувало близько сотні мігрантів, які чекали можливості потрапити на територію Європейського Союзу. Поляки кажуть, що білоруська влада навіть видала мігрантам газові балончики, які вони повинні були застосовувати проти охоронців польського кордону. А у неділю вранці поляки зафіксували, як білоруський військовий відкрив стрілянину на кордоні. Фото провокатора виклали польські спецслужби. Цей чоловік стріляв у повітря, а потім намагався пошкодити польський кордон. Та навіть попри допомогу білорусів потрапити до Польщі мігрантам не вдалося. Хоч ті кілька разів таки проривали кордон. На кордоні Польщі та Білорусі на тепер перебувають сотні мігрантів з Африки та Близького Сходу, переважно Іраку. Мігранти потерпають від браку їжі, ліків, елементарних умов санітарії та від холоду. Ми не спимо через холод. Моя дитина захворіла. У неї проблеми з очима. Вони весь час сльозяться. Вона постійно плаче і не може заснути. Кілька днів тому стало відомо про загибель підлітка від переохолодження. Хоча на камеру білоруські чиновники та військові роздають мігрантам їжу, ліки, дрова та одяг. Табір нелегалів біля польського кордону щодня більшає. Ось на цьому відео, яке зняли журналісти Радіо Свобода, центральна площа Мінська. Такої кількості мігрантів тут ще не бачили ніколи. Звідси їх організовано везуть до польського кордону, стверджує білоруська правозахисниця Олена Чехович. Нелегали прибувають до Мінська з пересадкою в Дамаску, Стамбулі та Дубаї. Частина приїздить через Росію. Як ви доїхали сюди? Францію. Через Францію? А як Франція в Білорусі? Франція. Де? Москва. А через Москву? Через Москву поїхали. Проте кінцевою метою мігрантів є не Польща, а розвинутіші країни Євросоюзу. Франція, Німеччина. Днями у Мюнхені запевнили, що готові прийняти усіх біженців із Близького Сходу та Африки, які застрягли на польсько-білоруському кордоні. Відповідне рішення ухвалила влада міста. Ми більше не можемо дивитися на те, як ці люди залишаються без перспектив і невизначеності. Вони можуть померти від голоду та хвороб. Проте поки що з такою ініціативою виступило лише одне місто. Тим часом ЄС готується розширити санкції проти Білорусі на початку наступного тижня. У відповідь самопроголошений президент Білорусі погрожує заблокувати газпромівський газопровід «Ямал-Європа», котрий постачає блакитне паливо саме у ті німецькі газосховища, які наказав заповнити Володимир Путін. Польща нас пугає, що закроють границю. Пожалуйста, закрывайте. Меньше беглых туда будет перемещаться. Вопрос не в этом. Я просто послушал этих мерзавцев, которые вообще безголовые. А если мы закроем транзит через Беларусь? За розширення санкцій висловилися і на Радбезі ООН. Екстрене засідання було присвячене міграційній кризі. А країни Євросоюзу поширили заяву, в якій звинуватили Білорусь у використанні мігрантів з політичною метою. І прирівняли дії режиму Лукашенка до контрабанди або торгівлі людьми. До заяви приєдналася і Україна. Адже Лукашенко постійно наголошує, що ми – одна з країн небезпечних для Білорусі. Напередодні Лукашенко попросив у Путіна ракетні комплекси «Іскандери», мовляв, хоче їх розмістити на заході й півдні країни, тобто біля кордонів з Україною. Вікторія Гаврилова, Андрій Євстігнєєв, 5 канал.